Привіт! Сьогодні продовжимо вчити прийменнички і якраз візьмемо прийменники генетіва. Ще ми з вами не зупинялися на такому відмінку, отже сьогодні про нього почуємо. Спочатку візьмемо значення таких прийменничків. Отже, прийменничок während – протягом. Während – протягом певного часу, протягом місяця, протягом години, так? Ось я люблю такий зробити проміжок часу, і ми от протягом цього часу щось там робимо. Як запам'ятати? Влітку, протягом літа, на веранді сплю. На веранді протягом літа. Während – протягом. Далі візьмемо wegen – із-за чогось. Із-за, наприклад, хвороби він не може працювати. Із-за поганої погоди ми не йдемо там ще щось робити. Тобто оце із-за чогось – wegen. Бачите, я його так от намалювала, типу, із-за ось цієї рослини в мене на городі нічого не росте. Знаєте, така вона вредна, такий бур'ян, ось от вегетує, веген, вегетує воно, і із-за цього бур'яну нічого в мене не виходить. Веген, із-за чогось. Далі, є ще такий штат, анштат. Замість чогось. Дивіться, я навмисне Штати написала USA, так, Штати. І замість того, щоб жити в Штатах, ми живемо в Німеччині. Штат замість чогось. Анштат – це його синонім. Вони тут будуть іти одинаково, в одинаковій ролі. Отже, ми маємо з вами während – протягом часу, штат, анштат – замість, і веген із-за, пам'ятаєте це, так? Із-за вегетації цієї рослинки ми на городі все пропало. В кому що, так? А в селі одна тема. Далі йдемо. Троц. Троц, незважаючи на. Незважаючи на заборону, Троцький все одно говорить. Знаєте, от кажуть там, та він так говорить, як Троцький. То незважаючи на те, що йому закривають рота, він все одно говорить. Але не говоріть, незважаючи на те, а просто незважаючи на, а те, що вам треба буде. Наприклад, незважаючи на погану погоду, незважаючи на хворобу, незважаючи на і, нам треба підставити ще іменничок. Добре? Далі наступний візьмемо. Infolge – внаслідок. Внаслідок цієї ситуації, внаслідок аварії, внаслідок там ще чогось. Infolge. В принципі, цей прийменник, він складений із слова «в» і «фольге» – наслідувати, слідувати, тому «infolge» як «внаслідок» іде, так? Ну, от внаслідок чогось там фольга з'явилась. Так от собі уявіть, що ця фольга з'явилась внаслідок певних хімічних реакцій. Infolge – внаслідок. Unweit. Це буде таким прийменничком недалеко будинку, наприклад, недалеко міста, недалеко того лісу, чи ще інше. Ось я намалювала, що цей чоловічок недалеко від цієї вати небесної, а он, це як заперечне, знаєте, воно у нас часто буде чіплятися до особливо прикметничків, наприклад, глюкліх щасливий, унглюкліх нещасливий. Weit далеко, unweit недалеко. Але цей наш unweit буде ще йти у ролі прийменничка саме. Unweit. Недалеко чогось. Далі треба буде іменник додавати. Ну і ще таких два я візьму. Я їх навмисне написала разом. Innerhalb, außerhalb. Вони нас обидва мають цей halb всередині. Тільки в першому innerhalb, в другому außerhalb. В innerhalb зверніть увагу на цей in, в außerhalb зверніть увагу на aus. Тому що перший перекладається як в межах чогось, а другий поза межами чогось. Так як in – це бути всередині, тому всередині якихось кордонів, в межах міста, в межах тижня, в межах години я це зроблю. А außerhalb – поза межами міста, поза межами цього часу і так далі. Ви повинні щось там справлятися. Ну, ось такі прийменнички. Давайте ми повторимо їх значення, так? Während – протягом. Wegen – із-за чогось.
Statt anstatt замість. Trotz, незважаючи на. Додамо той іменничок. In folge, внаслідок чогось, так? Unweit, недалеко чогось, знову ж таки. І innerhalb, außerhalb, в межах і поза межами теж чогось. Ось це такі маємо з вами прийменнички. Тепер нам треба з вами побачити очима, як ці прийменнички будуть вживатися з таким цікавим відмінком, як genitive. Зараз мушу вставити 5 копійок. Взагалі, сам по собі відмінок genitive – це є присвійний відмінок, так? Як це собі уявити? Ну, гени, гени чиї? І отак от ми знаємо, будемо знати з вами, що genitive, гени чиї – це присвійний відмінок. Ну, наприклад, сказати там треба «татова машина». У нас головним словом тут буде машина, машина чия татова, тому буде das Auto des Vaters, там така заплутана конструкція. Але до чого я веду? Що коли йдеться про ось такий прямий генетів, то він в німецькій мові відмирає. І на місце його прийшла заміна з прийменником von із дативом. Ну, наприклад, das Auto des Vaters заміняє на das Auto vom Vater. І все. Але що стосується цих прийменничків, які ми з вами переглянули, то після них мусимо знати артиклі генетіва. Ось чому ми його зараз візьмемо. Тут ось в цій коробочці я вмістила один з прийменничків, для того, щоб ми бачили, що після використання отаких прийменників, які ми з вами вивчили, наші артиклі зміняться. А саме, des і des – зміняться артиклі чоловічого і середнього роду. Маскулін і нойтрум. Ну, типу, чоловічий і нейтральний. Отак от давайте візьмемо з вами. Отже, чоловічий і середній буде des і des. А жіночий і множина der і der. Der und der. Нібито і легко. Таким нюансом невеличким є тут ще, що коли ми будемо говорити з вами із-за погоди, наприклад, так, погода в нас та света середнього роду, то буде wegen des Wetters. Ще ось це S, розумієте, буде чіплятися в кінці до іменничка самого. Або із-за батька. Wegen des Vaters. Із-за брата. Wegen des Bruders. Дитина середнього роду das Kind, тому із-за дитини wegen des Kindes. Якщо із-за жінки wegen der Frau, без проблем. Wegen der Kinder, без проблем. Тобто у жіночому і в множині ніяких більше ось таких, бачите, не чіпляється одна з хвостиків, а чоловічий і середній після іменничка буде ще ось такий хвостик. Хочу вам нагадати, що артиклі des, des, der і der можуть замінюватися іншим артиклем. Наприклад, замість des Vaters можемо бачити, des Vaters ми не можемо сказати якогось батька, тому хоча, можливо, теж. Візьмемо des Mannes чоловіка, цього чоловіка, то можна сказати якогось чоловіка буде eines Mannes, або мого чоловіка meines Mannes, або нашого чоловіка unseres Mannes. Далі, der, уже беремо до жіночого, der Frau, якоїсь жінки, einer Frau, моєї жінки, meiner Frau, нашої жінки, unserer Frau. Ось таким чином можуть вони замінятися, просто самі артиклі. І саме головне, ви бачите, що ці всі займенники будуть тягти за собою ось це закінчення артикля, des, es, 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 бачите? Der, er, meiner, unserer і так далі. Це завжди, вона та закономірність дуже чітка в німецькій мові, і тим вона нам полегшує вивчення. Ну, тепер ближче до прикладів, звичайно, прикладів разом із іменничками вже. Отже, wegen des Regens, із-за дощу. Бачите, наприклад, ми не пішли гуляти. Другий приклад. Wegen des Wetters, із-за погоди. Далі. Wegen der Mutter, із-за мами. Wegen der Kinder,
из-за детей. Trotz des Verbotes, незважаючи на заборону, Verbot середнього роду, das Verbot. Отже, маємо з вами такий trotz des Verbotes, незважаючи на заборону, gehe ich spazieren, іду гуляти, ну, якщо людині не можна. Trotz der Krankheit, незважаючи на хворобу, trotz des Windes, незважаючи на вітер, trotz der Mücken, незважаючи на комарі, до речі, мюке, die Mücke, жіночого роду, в них є комар. У нас муха, вона в них мюке, комар. Unweit der Schule, недалеко від школи, ми хочемо сказати, так, але недалеко школи. Infolge des Unwetters, внаслідок негоди. Ветер – погода, а Unwetter – негода. Таке гарненьке слово, теж буде середнього роду. Das Unwetter, тому des Unwetters в цьому відмінку. Während der Woche, протягом тижня. Протягом цього тижня, якщо конкретний артикль. А якщо далі в наступному не конкретний артикль, тому während einer Woche, протягом одного тижня. Якогось одного тижня. Statt des Mantels, замість пальта, одягну куртку. Anstatt der Frau, замість цієї жінки, там буде працювати чоловік, наприклад. Innerhalb der Stadt, в межах міста. Außerhalb der Stadt, поза межами міста. Innerhalb des Monates, в межах місяця. Innerhalb einer Woche, в межах одного тижня. Innerhalb eines Monates. А ви скажете, в нас же ж було таке вже des Monates, eines Monates. Різниця тут в таких відтінках перекладу артиклів самих. Якщо ми будемо говорити з вами в межах des Monates, то в межах цього місяця тут можна перекласти. А в межах eines Monates, в межах одного місяця. Ну, ось така різниця. Ну, і останнє. Außerhalb der Arbeitszeit. Поза межами робочого часу. Можливо, нам щось таке скажуть, що ми мусимо з вами виконувати. Ну і домашнє завдання. Виконуємо домашнє завдання, перекладаючи слово сполучення, так? Тобто прийменник і якісь з ним іменнички. Отже, всього 10 словосполучень буде. Перше – внаслідок війни. Друге – незважаючи на людей. Третє – із-за сусіда, тобто через сусіда. Четверте – замість авто. П'яте – протягом зими. Шосте – поза межами лісу. Сьоме – недалеко будинку. Восьме – в межах села. Дев'яте – протягом дня. Десяте – незважаючи на спеку. Ну, ось такі маємо з вами словосполучення. Ну, відповідно, тепер, зробивши це так сумлінно, так, щоб совість вас не мучила, тому виконайте все ж таки цей переклад самостійно, а тоді тільки зробіть самоперевірку. Отже, перевіряємо себе. Infolge des Krieges, trotz der Menschen, wegen des Nachbars, anstatt des Autos. Тут може бути і просто statt des Autos. Während des Winters, außerhalb des Waldes, unweit des Hauses, innerhalb des Dorfes, während des Tages, trotz der Hitze. Ну, зробивши це домашнє завдання, у вас тепер знову ж таки вимальовується питання номер один. Треба просто знати, якого роду є іменники. І зробіть собі таке маленьке зауваження, що усі дні тижня, місяці і пори року, тобто день, будь-який день, і сам по собі день, і зима, і літо, і весна, і осінь, німецькою мовою це чоловічого роду, тобто der Winter,
der Herbst, der Sommer. Ось таке маленьке правило можемо собі взяти. Ну, бажаю вам приємного тренування. Німецька легко з легкою.